З 1 липня жителі багатоповерхівок, за словами комунальників, зможуть вирішувати самі, хто і за яку ціну буде обслуговувати їхні помешкання. Це прогресивний крок, додають у Хмельницькій асоціації об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Цим законом якось пояснюється, що власники не тільки квартир, але і всього майна спільного теж повинні відповідати і керувати цим процесом. Хтось має прибирати, тобто люди самі повинні бути господарями цього будинку. Якщо мешканці квартир не зможуть домовитися між собою про створення ОСББ, то керівника будинку з комунальних питань призначатиме міська влада. Впродовж року повинні мешканці визначитися, як цей будинок буде керуватися, управлятися. І якщо будинку не буде створено ОСББ, ну, чи юридичною особою, чи другою якимось способом, то міська влада має визначатися, що робити цим будинком, тобто призначати якогось управляючого, тобто вона має призначити управляючого. Тому мешканцям слід подумати, чи самим керувати будинком, чи хтось прийде і буде керувати. В управлінні ЖКГ також кажуть, нового закону не треба лякатися, адже ті кошти, які сьогодні йдуть ЖЕКам, залишаться у кишені громадян і витрачатимуться на розв'язання комунальних проблем. Крім того, суттєвою допомогою можуть бути і субсидії. Відповідно, це нелегко. Відповідно, не у всіх будинках є ініціативні групи, не багато ініціативних людей, але все ж таки потрібно буде вишукувати. Пересічні подоляни, з якими нам вдалося поспілкуватися, до реформи комунальної галузі ставляться з розумінням, але хочуть, щоб її втілення було продуманим. В принципі, позитивно, але я вважаю, що це має бути в майбутньому, тобто до цього треба підготуватись, тому що люди ще в нас не настільки ініціативні, щоб самим забезпечувати всі ці комунальні послуги. Є дві сторони, є нові дома, новострої, а є старі строї. Якщо ЖЕКи допоможуть і влада відреставрувати старі будинки, ну це буде позитивно. Кирило Фільчаков, Володимир Паламар для інформаційного випуску.